У Тернополі в Домі печалі попрощалися із 32-річним військовим Тимофієм Антощуком. Він загинув 27 листопада під час виконання бойового завдання біля Бахмута. Про це розповів начальник Тернопільського центру комплектування та соцпідтримки Сергій Данилюк. Він вручив рідним загиблого грамоту пошани і скорботи. Від імені головнокомандувача Збройних сил України пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України заступника командира групи військової частини А-40-30 сержанта Тимофія Антощука. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляється перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Побратим загиблого із позивним «Лютий» каже, разом із Тимофієм Антощуком боролися із ворогом на Харківщині поблизу Ізюма, а згодом під Бахмутом на Донеччині. Він розповів, що Тимофій захищав Україну з 2015 року, був демобілізований, вирушив на заробітки за кордон. Коли почалася повномасштабна війна, повернувся і з 8 березня знову став на захист батьківщини. 22 листопада Тимофій приїжджав у відпустку на Тернопільщину. Це був хороший боєць, таких, на таких і армія стоїть. Підтримував своїх товаришів, завжди йшов перший. Як замкомандира групи, допомагав своєму командирові. Такі як він, за ним йшли люди, бійці. Хороший, порядочний товариш. Поховали Тимофія Антощука на Алеї Героїв на Миколаївському кладовищі. У загиблого залишилися дружина Олена та син Гліб. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.